Повторюю, будь ласка, дайте знати, чи мене чути. Так, вас І... чути. Ура! Ну, також чути. Як нам повезло. Так, а тепер чи видно презентацію? Так. Супер! Як нам повезло сьогодні. Радий вас вітати. Розпочав запис для того, щоб потім можна було все прослухати, продивитися. Попередню, бачу допис, дякую. Попередню лекцію теж я завантажив, там дуже погано записало. Зв'язок був дуже обмеженим і якість запису дуже низька. Але хай буде. В будь-якому разі я ж вам і раніше радив, і наразі підтверджую минулу лекцію, краще прослухати, продивитися у запису. А ось те, що я не говорив, це те, що поза лекцією, так, як такий ділився досвідом, можна теж як подкаст послухати, я все завантажу, все вам розішлю. Сьогодні, звертаю вашу увагу, я в чаті дублюю секундочку, реєстраційну форму. Форма. Ось, продублював. У вас ця ж реєстраційна форма. Зараз покажу. У запрошенні посилання на телеконференцію, де ви вже є, і реєстраційна форма. Презентація, інші матеріали також. Ви можете тиснути отак і відкриється в браузері, або якщо у вас встановлений застосунок, відкриється прямо от сьогоднішня презентація. Бачите? Тобто вона в мене динамічна. Все, що всі зміни, які в неї вношу, одразу доступні за тим же посиланням, яке у вас є. Коли руки дійдуть, я все це так зроблю і в Moodle, і в усіх матеріалах, і навіть в підручнику буде QR-код на відповідний комплект матеріалів додаткових. Зараз я трошки подивлюся, чи пішли реєстрації ваші. Секунду. Ага, є вже 12 реєстрацій. Зараз ще перезавантажу трошки. Ну, 12, а там я подивлюся далі. По вас має бути більше. Добре, сьогоднішня тема наша вібраційна хвороба та професійна нейросенсорна приглуховатість. Я взяв на себе сміливість зробити назву все-таки більш узагальненою. Це професійні хвороби, обумовлені дією фізичних факторів. І хотілося б все-таки зробити деякий екскурс саме в цю більш широку тему, а потім вже сфокусуватися безпосередньо на конкретній незвичній формі. Далі я розповім, чому саме так. Я постарався зараз ось проілюструвати у цій схемі, що насправді перелік тільки етіологічних угрупувань професійних хвороб, обумовлених дією фізичними факторами, достатньо широкий, так? Різноманітний. Давайте ми подивимося. Наприклад, вібраційна хвороба. Ми саме цій хворобі приділимо сьогодні найбільше уваги. Це є абсолютно, зараз згадаю за класифікацію, є специфічна, absolutely specific, тобто абсолютно специфічна професійна хвороба. Це означає, що ця хвороба ніколи, ні за яких обставин не може виникнути, навіть як виключення, поза професійних умов. Таких хвороб, ви ще, не знаю, чи вже почали чи ні практичні заняття, але ви будете вивчати, і на першій лекції вам певно говорили, таких хвороб всього дві. Це вібраційна хвороба, сьогоднішня наша тема, і пневмоконіози, або пневмоконіоз, тобто така незвична форма, яка характеризується, така хвороба, так, яка характеризується розвитком дифузного двостороннього пневмофіброзу, переважно в середніх і нижніх відділах, і все це обумовлено дією пилу. Оцей зв'язок з пилом принципово важливий. Ну, а там вже решта деталі, навіть у назві, так, і пневмоконіозу, пневмолегені, коніоз, пил, озіс, хронічне запалення, вже відображено суть професійну. І вібраційна хвороба, тут одразу відображено етіологічний фактор, вібрація. Але не все так просто. І коли ми зануримося в вібраційну хворобу, я постараюся поділитися власним досвідом, і це насправді він корелює з світовим досвідом. Щодо вібраційних хвороб не все так легко, щодо діагностики, як навіть з пневмоконіозами, хоча й там не так вже
Все просто. Рухаємося далі. Тобто, ще раз вже повертаємося назад. Вібраційна хвороба – це один з представників професійних хвороб, обумовлених дією вібрації. І ще разочок акцентую увагу. Під дією вібрації може розвиватися не тільки вібраційна хвороба. В цьому смислі я перероблю після сьогоднішньої нашої лекції цю ілюстрацію. Я тут назву вібраційна патологія. А вібраційна хвороба буде одним з представників. Бо під дією вібрації можуть бути уражені різноманітні опорно-рухового апарату без притаманних вібраційних хвороб і інших уражень. Може бути сегментарна чи там специфічне таке, так, чи поодиноке фокусне ураження нервової системи без ураження судинної переважно. Дуже-дуже рідко, практично ніколи, але буває, як виняток, ураження під дією вібрації тільки судинного русла без виразних змін з боку нервової системи і опорно-рухового апарату. Тобто це по окремості три компоненти можуть бути присутніми, тільки коли поєднується ураження нервової системи і периферичної судинної, я узагальнюю серцево-судинне, але саме периферичного сегменту, ми це звемо вібраційною хворобою. Рухаємося далі. Теж я перейменую потім після нашої з вами зустрічі. Це буде група професійних хвороб, обумовлена дією шуму. Виробничого шуму, ми так ще називаємо його. Що це означає? Що я тут навів конкретний приклад, приклад конкретний професійний кохлеарний неврит. Це назва конкретної хвороби. Це одна з форм, і вона найчастіша. І це те захворювання, яке розвивається під дією специфічної, чи це специфічні ефекти дії виробничого шуму на організм. Притаманні саме шуму. Це логічно. Шум діє, і щось змінюється саме в слуховому аналізаторі. Але з іншого боку, є ще певна гама ефектів неспецифічних, непрямих, неочевидних дії шуму. І це може проявлятися, наприклад, функціональними розладами нервової системи, і, зокрема, і вищої нервової діяльності, і з соматичними еквівалентами у вигляді так званих неврозів. Так? Тобто зараз є дискусія, чи там продовжувати називати їх неврозами. Поки що, я, наскільки пам'ятаю, у МКБ 11-го перегляду залишили цю назву, хоча трактовка їх вже там все більш намагається розтягнути там на соматоформні розлади, на іще на щось. Тобто вже так, як раніше ми розуміли неврози, зараз стараються переосмислити. Але все одно, так що по-простому, це якийсь невроз може бути. З різними, іще більшою гамою соматичних форм у вигляді там гіпертензії, кардіалгії, гіпотензії, епілептиформного розладу, ну і так далі, там багато різних. Хоча неврози і епілептиформи – це трошки різне. Це я обмовився. Рухаємося далі. Тобто у нас вже ми пройшли дві групи. Професійні хвороби обумовлені дією вібрації, професійні хвороби обумовлені дією шуму виробничого. Далі. Приклад теж незвичної форми професійної декомпресійної хвороби, ми її ще називаємо кесонною. Можна було б назвати це група станів, обумовлених дією раптової чи швидкої зміни атмосферного тиску з великого до нижчого. Можливо, вчили, можливо, іще вивчите на нашій кафедрі, але це не самостійне вивчення у нас відводиться. Можете просто обговорити з викладачем, що основним патогенетичним, патофізіологічним компонентом розвитку цієї хвороби є утворення мікробульбашок і мікроемболів. І за гострої декомпресійних хвороб розвивається переважно неврологічна симптоматика, а за хронічної, повторюваної, переважно ураження опорно-рухового апарату з більш помірним ураженням нервової системи. Переважно. Звісно, можуть бути інші ефекти. Тобто, по ідеї, раптова і істотна зміна атмосферного тиску з вищого до нижчого може призводити і до інших різних ефектів. Але ми все одно це узагальнюємо під явищем чи під назвою декомпресійна хвороба. Просто там синдроми виділяємо різні. Ідемо далі.
Теж приклад нозологічної форми – висотна хвороба. Тут нібито подібний фактор, теж зміна тиску від умовно нормального чи високого до істотно нижчого. Але патогенетичним фактором є інший – це зниження парціального тиску кисню в повітрі оточуючого середовища. І відповідно кисневе голодування, ну і так далі, ланка – це основна, а далі вже розвивається каскад патофізіологічних подій. Професійні хвороби обумовлені дією електромагнітних полів. Це широченна теж гама різних захворювань, бо діапазон електромагнітних полів теж коливається, чи він знаходиться між іонізуючим спектром, так, гама випромінювання, рентгенівське і так далі, і так далі. Альфа, бета і так далі. Інкорпороване, зовнішнє, тобто там свої нюанси є, так? І аж до видимого спектру і інфрачервоного, ну і усіх на всіх етапах, і ще й радіочастотний спектр, так, в цілому полів. В різних спектрах ми виділяємо певні асоціації дії відповідних факторів на організм людини і розвиток здебільшого не специфічних, можливо, за виключенням радіаційної хвороби, але патології різних захворювань. Далі йдемо. І ще туди, до речі, відноситься ураження лазерним випромінюванням. Як специфічно, так і не специфічно. Ну, там багато нюансів, це цікава дуже група. Просто теж вона у нас відводиться на самостійне опанування. Професійні хвороби обумовлені дією ультра- і інфразвуку. Воно корелює нібито з шумом, і, можливо, після нашої зустрічі, переробляючи цю ілюстрацію, нагадаю, вона все одно вам буде доступна за тим же посиланням. Тобто ви завжди, пройшовши за посиланням, матимете, дайте я, мабуть, ще разочок його надам, ви матимете найсучаснішу версію ілюстрації. Зараз, секунду, sharing, OP and send. Я пишу вам презентація. Воно відкривається і на телефонах, на будь-чому. Так, а це... О, добре, ви ботів позапускали. Чудово. Мені цікаво, чи зайшов мій бот. Зараз, секундочку. Секунду. Я б хочу просто подивитися. Не зайшов чомусь. Я його зараз спробую запустити. А може і зайшов зараз. Зараз, секунду. Так, зайшов. Рухаємося далі. Опс, сорі. Так, у нас є ще група професійних хвороб, яка обумовлена... А, так, секундочку, я трошки назад повернуся. До ультразвуку та інфразвуку. Дія ультразвуку на відстані практично не шкідлива, призводити до істотних порушень стану здоров'я має обмежену можливість. Скоріше, це тільки вже додаткові ефекти слухового діапазону в вигляді шуму високочастотного не можуть вже призводити до змін. Але сам по собі ультразвук дистантно на організм людини істотно не діє. А ось контактно дуже і дуже навіть патогенно, так, діє. І патогенично істотно. Наприклад, можуть розвиватися ангіоневрози, так звані, порушення регуляції судинного тонусу, спочатку зі схильністю до ангіоспастичного стану, потім ангіодистонічного з таким коливанням то спастика, то навпаки парадоксальне розширення, і аж до паралітичного. При цьому в набагато меншій мірі, ніж за вібраційної хвороби, страждає нервова система. І інфразвук, тобто ультразвук з частотою більше 20 кГц, так, а інфразвук з частотою нижче 20 просто Гц. Чинить, ну, по-перше, він має місце, так, вплив цього фактора переважно в тих підприємствах, де відбувається продукція, так, тобто вироблення
великих якихось конструкцій, переважно з чогось твердого, на кшталт, наприклад, літакобудування, а ще більше суднобудування, коли великі кораблі, там судна виробляють, може коливатися стінка судна, і з частотою менше 20 Гц це чинить не специфічну таку дію, але достатньо потужну на нервову систему у вигляді розвитку, якщо за хронічної дії неврозів, якщо за гострої дії панічних розладів. Ось так. Я нагадую, що, можливо, хтось в курсі, хтось ні, можете погуглити, почитати. Дія чи і радіація, генерація інфразвуку раніше використовувалася для розгону демонстрації. Зараз це заборонено, але в деяких країнах недемократичних досі ще продовжують використовувати. Так, інфра-ультра прийшли з вами. Зараз, секундочку, трошки воно в мене. Я так буду вручну. Професійне перегрівання і переохолодження, або дія підвищеної або зниженої температури. У випадку дії локальної підвищеної температури маємо професійні термічні опіки за загальної дії, відповідно, тепловий удар. За дії низьких температур, ми це називаємо охолоджуючи мікроклімату робочої зони, за загального охолодження маємо, власне, так і є охолодження, так загальне, за локальне обмороження. Тут, в принципі, є трошечки професійних нюансів, але загалом все як за звичайного життя, тобто як у непрофесійних умовах. Патогенетично і, по суті, і діагностика і так далі. В професійних умовах у нас більше можливостей зареєструвати цей факт. І нарешті останнє з наведених, принаймні, груп професійних хвороб, обумовлених дією фізичних факторів – це профхвороби, обумовлені підвищеною або зниженою вологістю повітря, оточуючого середовища загалом. Ну, наприклад, у дайверів, так, значна частка дайверів хоч колись, але використовує так звані мокрі костюми для роботи, і тривале перебування тіла в воді може спровокувати розвиток, як мінімум, хвороб шкіри, як максимум, ну, це вже не специфічна дія переохолодження або перегрівання. І з мого досвіду перегрівання стається навіть частіше, ніж переохолодження, бо інколи не розраховують коректно товщину мокрого одягу цього спеціального, так, для занурення гідрокостюму. І активна робота, а це здебільшого тяжка фізична праця під водою, призводить до виділення надмірної такої великої кількості тепла, що не встигає відводити той прошарок води, що є в гідрокостюмі, відводити тепло. І людина перегрівається. Навіть працюючи у холодній воді, там 10, 5, 3, там близько 0 градусів, все одно перегрівається, якщо неправильно підібрати гідрокостюм щодо типу роботи, так, типу діяльності. Повертаємося тепер до основної нашої теми. До речі, якщо у вас є питання, або коли у вас є питання, пишіть їх. Якщо вони не термінові, якщо термінові, піднімайте ручку, якщо екстрені, одразу говоріть в голос. У нас 70 людей, і з них частка боти. Ну, в принципі, непогано. Так, вібраційна хвороба. Поїхали. За визначенням, вібраційна хвороба, я навів тут код МКБ 10-го перегляду, наскільки я знаю, в 11-му той же код буде, ну, ще є. Це абсолютно специфічне, хронічне професійне захворювання, як я вам вже анонсував, яке зумовлено тривалою дією вібрації, це прямо визначення, я вам пропоную згадувати, хоча б для самих себе і на відповіді також, і характеризується поліморфною клінічною картиною або проявами з обов'язковим ураженням, і це прям сильно треба запам'ятати, нервової системи і мікроциркуляції. Це дві необхідні
абсолютно необхідні компоненти. І опціональний ще може бути ураження опорно-рухового апарату чи системи опори і руху. Повторюю, абсолютно специфічне професійне захворювання, обумовлене дією хронічне захворювання професійне, так обумовлене тривалою дією вібрації з поліморфною клінічною картиною і відповідним ураженням, так різних систем органів. І обов'язковим ураженням двох компонентів – нервової системи і мікроциркуляції. Опціонально ще системи опори і руху. Власне, рухаємося далі. Ті синоніми, які я зустрічаю у літературі, коли читаю про вібраційну хворобу, постарався вам навести у цьому списку за несхідною коректності. Найкоректніша назва цієї хвороби – вібраційна хвороба. Так і є. Далі я наводжу в оригіналі з перекладом. У американських джерелах дуже часто, навіть частіше, ніж вібраційна хвороба, наводять, ну так вже історично склалося, Hand Arm Vibration Syndrome, HAVS. Вони дуже полюбляють абревіатури. Тобто, якщо таке зустрінете, скоріш за все, мова йде про вібраційну хворобу, але не факт, бо буває, що вони виділяють по окремості синдром, під цим синдромом тільки неврологічні розлади і повністю ігноруючи серцево-судинні або судинні мікроциркуляційні. Але насправді неврологія – це основне, і навіть в практиці нашої клініки, науково-дослідного інституту гігієни праці і профзахворювань, пацієнтів з вібраційною хворобою розташовують, і ми надаємо їм допомогу саме у неврологічному відділенні клініки. Далі, третій термін. Vibration or secondary note phenomenon. Українською це може бути перекладено як вторинний або вібрацій обумовлений синдром Рейно. Чи синдром Рейно обумовлений дією вібрації. Нагадаю, що ми умовно можемо виділити синдром Рейно, який є вторинним щодо чогось, так і первинну хворобу Рейно, яка є результатом конституційних змін. Ну, і розвивається воно відповідно у різних категоріях підопічних. Є, звісно, вірогідність, що у, наприклад, жінки в період гормональних зрушень, і це може бути як в пубертаті, так і навпаки, пред і менопаузі, може також розвинутися з одного боку хвороба Рейно, але ж вона могла працювати у контакті з вібрацією. Тобто тут треба диференціювати, це вже, ну, складніше стає. Але, в принципі, все одно, коли ми говоримо про вторинний синдром Рейно, найчастіше він обумовлений дією вібрації і вже в меншій кількості випадків чимось іншим. Чи дією фармпрепаратів, чи там іще чимось. Або йдеться просто про хворобу Рейно. І це тоді не вібраційно. Далі, синдром of dead fingers, тобто синдром мертвих пальців. Це дуже старовинна назва, вона не має використовуватися наразі, але оскільки дуже часто у наших публікаціях, зокрема навчальних, ми користуємося першоджерелами не дуже свіжими або просто звикли до якихось назв, то інколи навіть у свіжих публікаціях маємо таку назву. Це неправильно. Але щоб просто щоб ви плюс-мінус розуміли, куди, скоріш за все, про що йде мова. Vibration white finger – це теж стосується що dead finger, тобто мертві пальці, що white finger, тобто білі пальці. Тому що за вібраційні хвороби під час загострення, а саме атаки чи нападу ангіоспазму, відбувається істотне побілішення шкірних покривів, зокрема пальців, ну, в першу чергу пальців, навіть тільки пальців, я б сказав. Vibration-induced vasospastic disease – теж вазоспастична хвороба, індукована вібрацією. Ну, тут можна здогадатися. Grinders cramp – це судоми. Судоми шліфувальника. Ну, теж можна здогадатися, про що йдеться. Що йдеться про неврологічний компонент розладів, але тут не враховується судинний. Так? Тобто це теж не дуже правильно, навіть зовсім неправильно. Тільки зі шліфувальниками асоціювати. Spastic anemia – це зовсім неправильно, бо під анемією ми все-таки маємо на увазі розлади з боку системи крові. Але анемічний синдром чи анемізація ділянки
досі ще такі терміни зустрічаються, і якщо там ще є компонент спастик, спастичний, можливо, йдеться про вібраційну хворобу, але це не точно, бо спастична реакція судин має місце і за первинної хвороби Рейно, або за там фармакологічних ефектів, наприклад. Тобто це теж неправильно з усіх боків. Проте, на всякий випадок, майте на увазі. Рухаємося далі. Так, причини. Так, етіологія. Єдиною причиною вібраційної хвороби є вібрація, як це не дивно звучить. Вібрацію, як етіологічний фактор, ми характеризуємо, так, ми оцінюємо, і метрики такі є, за 5 показниками. Вібраційною частотою вібрації, амплітудою, довжиною хвилі, швидкістю і прискоренням. Для того, щоб хоч трошки полегшити життя клініцистам, в першу чергу фахівцям в професійній патології та й будь-яким іншим клініцистам, зробили таке узагальнене поняття, як інтенсивність вібрації. І якщо швидкість прискорення вимірюється, як бачите, у звичайних одиницях метричної системи, то вібраційна інтенсивність теж вимірюється у метричних шкалах, але у децибелах вже. Нам для наших потреб клінічних, в принципі, достатньо знати, чи це високочастотна вібрація, чи низькочастотна, і яка її інтенсивність. Я пізніше постараюся вам показати відмінність, чому нам це важливо. Далі. Класифікація вібрації. За ознакою переважної точки контакту вона розділяється, вібрація, на локальну, загальну та комбіновану. Локальна – на верхні кінцівки, бо переважно вібруючий інструмент тримають у руках. Загальна щодо нижніх кінцівок, ніг. Переважно люди стоять або лежать там на чомусь, на якійсь вібруючій поверхні. І вібрація діє на все тіло одразу. Або комбінована. Людина і стоїть на чомусь вібруючому, і ще й тримає в руках вібруючий інструмент. Пізніше покажу ці приклади. За джерелом. Транспортна, транспортно-технологічна і технологічна. Ну, знову таки, зрозуміло, інтуїтивно. Або чисто транспорт, або там, коли водії трамваїв, великих тракторів, гелікоптерів і так далі, і так далі. Транспортно-технологічна, коли, ну, наприклад, у локомотивах на залізницях вони можуть виконувати, тобто вони можуть стояти на підлозі, яка вібрує від діючого двигуна, і в принципі знаходяться в транспорті, бо він рухається і в цей час теж коливається. Ну, тобто суміш того і іншого. І технологічна, наприклад, під час будівництва, на мій погляд, одне з найчастіших явищ, коли заливають бетон і використовують трамбувальні машини, так, обладнання. Навіть до того, як заливати, вони ще трамбують оці там шари каміння різного діаметру, перед цим теж трамбують ґрунт, ну і так далі, і так далі. Воно тремтить, і під час цього діє як на руки оператора, так і через землю, через забетоновані конструкції на нижні кінцівки. За частотою. Низька частотна, середня частотна, високочастотна – це гігієнічна класифікація. Я вам нагадую, нам достатньо знати, чи вона, в принципі, туди більше високочастотна чи низькочастотна. І за режимом, так, тобто за режимом дії. Чи вона постійно, увімкнув якийсь прилад, і він всю робочу зміну або значну частку її тремтить, так, і діє на організм. Чи це періодично, наприклад, не знаю, коли є вбиття молотом по наковальні, так, це може бути як ручний інструмент, так і потужні молоти промислові, від яких здригається там на кілька десятків метрів все довкола. Теж там регулярний, імпульсний, ондулюючий, тобто вібруючий такий часто. І нам важливо ще, звісно, із клінічної точки зору за напрямком дії вібрації.
До речі, я трошки на крок назад. За часовим режимом, так? Дивіться, за однакових умов, якщо інтенсивність і частотна характеристика вібрації однакові, шкідливу дію на організм може чинити в операційно-тактичній перспективі перериста вібрація, так, перериста, яка то є, то немає, наприклад, удари молотом. А в стратегічній перспективі, тобто на дистанції 10 років і більше, постійно. Чому? Переважно перериста вібрація є високоамплітудною. І вона призводить одразу до істотних зрушень тканин на більшу дистанцію. І відповідні зміни розвиваються швидше, відповідно раніше і більш виразно, ніж коли є постійна тривала вібрація, вона менш амплітудна, і ці зміни взагалі непомітно роками. Чому я кажу, що стратегічно більш шкідлива і небезпечна постійна вібрація? Бо саме через те, що зміни непомітні, людина не відчуває нічого особливого, вона дуже швидко призвичається до постійної вібрації і сприймає навіть ті явища, які вже за інших умов, обставин, сама вона або лікар, принаймні, який проводить профогляди, запідозрив би, що щось не гаразд і провів би специфічні дослідження. За постійною низькочастотною вібрацією не звертають увагу, аж поки не розвинуться зміни. І ті зміни, що розвинуться, вони майже не обернені. Взагалі, за вібраційні хвороби будь-які зміни підлягають полегшенню, так? Тобто вони підлягають реверсії, навіть спонтанно, навіть якщо не лікувати, аби тільки припинити дію вібрації. Але вірогідність цього істотно менша, коли вже більш виразні зміни досягнуто. Тому майте це на увазі, тут не все так теж просто. Нібито, ну, вібрації, вібраційна хвороба, все зрозуміло, а от ні, не завжди. За напрямком, це крайня наша категорія. Ну, я так от наведу зараз цю ілюстрацію. Вертикальна, горизонтальна і фронтальна, так, осі. Найнебезпечніша вертикальна, тобто уздовж тіла всього, бо компресія відбувається і взагалі коливання практично всіх органів тіла. Це призводить до раннього пошкодження і вестибулярного апарату, і як його, секундочку, і хребта, і так далі, і так далі. І відповідних змін серцево-судинної системи, ендокринної регуляції і так далі тощо. І навпаки, якщо вібрація відбувається у фронтальній або сагітальній площинах, то нібито діє теж на все тіло, так, але не так фатально, бо зрушення відбувається в іншій площині, і це не призводить до взаємного пошкодження цих, ну, призводить, але в менших масштабах, до взаємного пошкодження часточками тіла, окремими, так, елементами однієї одної. Саме тому, наприклад, пілоти швидкісних автомобілів, так, спортивних, пілоти космічних кораблів, реактивних літаків лежать. І лежать, стараються так їх розташувати, щоб вібрація діяла перпендикулярно площині тіла. Фронтальній площині, маю на увазі, перпендикулярно. Тобто у цій осі X, так, абсцис. Так, йдемо далі. Вібрація, патогенез. Дивіться, я зараз трошечки, мабуть, давайте я спробую встигнути до перерви. Основне – це неврологічні зміни. Це основне у механізмі. І плюс, ми сказали, обов'язково мікроваскулярні зміни. Так? Але є нюанс. Чим вища частота, тим більша вірогідність ураження судин. Це на фоні неврологічних розладів. Чим менша частота, тим, при тому, що ураження нервової системи обов'язкове, а мікроциркуляторної також присутнє, просто передують їм і більш виразні ортопедичні зміни, тобто зміни з боку опори і руху. На всякий випадок, я не знаю, чи вдалося мені це на пальцях так усно вам розповісти. Зараз я створю нову замітку і спробую вам трошки проілюструвати. Зараз. Я, з мене художник такий собі, тому
Прошу вибачити. Тобто дивіться, ось є у нас вібрація високоамплітудна, так? Є у нас там, не знаю, хай буде це палець. Це палець такий. Ось тут нігті. Так? Ну, хай буде палець. І є у нас, ой, сорі. І є у нас вібрація. Вона діє, та що ти зробиш? Є у нас вібрація, вона діє високоамплітудно, так? Тобто вона діє так от. Ти ж. Правильно? І отак от. Вона діє сюди і зрушує тканини пальця. Давайте трошки, мабуть, так збільшую. На істотно більший діапазон. Тобто вона діє і зрушує аж сюди, хай буде, так? А от аж сюди. Ось так. Оце ось так от буде. Тобто отут амплітуда ця більша. І палець, відповідно, сам по собі тремтить, так, зрушується весь, як частина тіла. Він зсувається, ось так його, ми його мітимо пунктиром. При цьому тканини стискаються зовнішнім тиском, і ще й одна одну тканини стискають з більшою амплітудою, тобто на більшу дистанцію. Що у нас відбувається, коли у нас палець, так, щось мене, палець не до палець. Хай отак буде. Дивний такий буде, дивна форма нігтя. Коли у нас, давайте візьмемо якийсь інший кольор оцей. Коли у нас амплітуда менше, істотно менше, так? Тобто воно тремтить тут, ось трошечки ось так тить, і зрушується зовсім трошечки, ось настільки, отут зрушення, так? Тобто вона менша, частота вібрації. Зрушення відбувається набагато менше, взагалі всього пальця, так? Тобто він десь ось тут аж. Трошечки так от зрушується. Приблизно так. І оцей деформація зсуву тканин набагато менша. Це призводить до того, що якщо це м'які тканини, ну, вони стиснулися, та й нічого їм особливого не було. А кістка так не може стиснутися. Якщо може, то це вже не зовсім кістка або не зовсім ціла. І тому ортопедичні розлади за високоамплітудної вібрації розвиваються, по-перше, в принципі розвиваються, бо за високочастотне буває, що їх ніяких і немає. А по-друге, вони швидко розвиваються. Раніше інколи, ніж яскраві неврологічні та васкулярні прояви. І ще раз нагадую, дія вібрації, тобто ефекти вібрації, зміни в організмі, можуть обмежуватися тільки ортопедичними. Але тоді ми не говоримо про вібраційну хворобу взагалі. Це може бути, наприклад, лігаментит і лігаментоз, артрит і артроз, тендініт, тендиноз, остеохондроз. Що у нас іще там є? Міозит, міофіброз. Ну, я, бачите, я в парах намагаюся. Гостре запальне захворювання опорно-рухового апарату і хронічний еквівалент. Гострий, хронічний. Вібраційної етіології. Все. Не буде тут слова вібраційна хвороба в принципі. Буде інша назвична форма. Під дією вібрації. І так часто і буває, що спочатку у них, у тих осіб, які підлягають дії високочастотної вібрації, розвивається міозит. Це найчастіше, бо людина утримує важкий вібруючий інструмент, хай це буде дриль, або перфоратор, або відбійний молоток, або ще щось подібне. І напруження м'язів шалене, плюс іще й оця деформація зсуву, так, постійно присутня, так ще й вона на високу амплітуду, порівняно високо, знову-таки, це ж умовно. І вони страждають рано від міозитів, тендінітів і лігаментитів. Ну, постраждали, підлікувалися, десь там взяли відгул або лікарняний на тиждень, так, або пару. Повертаються і знову працюють, і знову підлягають дії вібрації. Знову у них там повторюються ці запальні стани, врешті це хронізується, і вже лігаментоз, нікуди він не дінеться. Я вам потім, можливо, не пам'ятаю, здається, я теж там
робив ці ілюстрації, сюди вкладав, але вкладу, якщо ні. І які бувають контрактури прямо ж, так? Але немає вібраційної хвороби, немає нападів ангіоспазму, немає зниження чутливості істотної, принаймні, так чи болів і так далі. І людина далі собі працює, думає, та я там травмувалася десь, та в мене там на руку чи на ногу щось впало. Це неправильно, це варто на це звертати увагу. Це справді може бути розлади під дією травматизації, але ми завжди маємо бути насторожені у, ми це називаємо осіб, які підлягають дії вібрації або віброопасних, вібронебезпечних професій. У осіб вібронебезпечних професій, що там може розвиватися вібраційна патологія. Чи вібраційна хвороба, чи ні, це друге питання вже. Я не встигну вам тут розмалювати, зробимо перерву, але хочу поки що трошки наперед показати, чи розповісти, прокоментувати, що єдиний етіологічний фактор – вібрація, ключові патогенетичні фактори, обов'язково неврологічні і васкулярні, і опціонально може бути з боку опорно-рухового апарату. Додаткові патофізіологічні, так, або патогенетичні фактори – це переохолодження, мікротравматизація і фізичні перевантаження. Тобто просто охолодження. Так? Уявімо собі, що дві ситуації порівнювані один з одним за усім, крім температури оточуючого середовища. Наприклад, працює людина дрилем чи там перфоратором в умовах, ну, звичайних, комфортних, так, там 20-25 градусів Цельсія, хоча краще трошки нижче, так, 18-22, бо це фізична робота. І, наприклад, в умовах охолоджувачого клімату, мікроклімату, хай це буде, не знаю, там 5, плюс 5 градусів, або 0, або мінусова температура негативна. Тобто це чим нижча температура, і це не компенсується теплоутворенням тіла або там захистом тіла, так, тим більший фізіологічний спазм судин, фізіологічні реакції на дію холоду, і тим більше схильності до розвитку і ангіоспазму, і змін як таких. Знижена трофіка тканин периферійних, знижена можливість регенерації в умовах охолодження. Тобто, з одного боку, це стресовий фактор, який може призвести до компенсації, навіть суперкомпенсації. Тобто, в принципі, на початку ті працівники, які підлягають дії вібрації, демонструють навіть не ангіоспазм, а ангіодилатацію. От якщо хтось працював колись з віброінструментом, після цього руки такі червоні, може бути набряк через збільшення притоку крові, і просто не встигає венозна система і лімфатично, так, відтягнути рідину, рідку частину, і це нормальна реакція абсолютно. Але в умовах охолоджувачого мікроклімату ця реакція менш виразна, і це призводить до порушення трофіки тканин і розвитку швидше, якщо це ж повторюється з дня на день, з тижня на тиждень, з місяця в місяці, навіть з року в рік, до більш раннього розвитку проблем, так, тобто порушень. Далі, мікротравматизація. Звісно, що ми з вами тоді малювали ось, хоча б висока, хоч низькоамплітудна, так, нижня частина, бо високоамплітудна, але навіть за низькоамплітудної чи високочастотної вібрації, якщо ще є травмування, ну, наприклад, людина користується шліфмашинкою, так, електрозварювальник, щоб зачищати контакти, не контакти, а поверхні зварювальні, так, але він після того, як зробив цей шов зварювальний, ще бере молоток і починає бити по цих конструкціях. Якщо в цей час він тримає цю конструкцію, або сам по собі навіть тримає молоток без віброгасячого прошарку, це призводить до мікротравматизації його кінцівок. Хоча нібито він користується шліфмашинкою, це високочастотна вібрація. Тобто мікротравматизація додає оцього компоненту високоамплітудного суву деформації, так? Деформації суву. І фізичні перевантаження самі по собі вони нібито, ну, особливо не стосуються вібраційної хвороби, але якщо вони надмірні, якщо вони призводять до дистресу, до декомпенсації, звісно, що в комплексі вони також діють негативно.
Все це призводить до цілого ряду змін, які я волію вам навести і намалювати, якщо вдасться гарно, після перерви наступної годинки нашої. Тут і неврологічні розлади, мікроциркуляційні, і зміни реології крові, і порушення обміну кисню, і порушення у гіпоталама гіпофізарно-наднирниковій системі, і збудження так периферійних вегетативних формацій. Ну і порушення і ремоделювання органів локомоторної системи чи опори руху. Робимо перерву на 10 хвилин. Я з вами, якщо є питання будь-які з теми лекції, з дисципліни, з чогось іще, будь ласка, задавайте. Я поки що подивлюсь ваші реєстрації. 85. Ого. Хтось зареєструвався і пішов. Лекція, бо у нас 71, це з ботами разом. Боти не реєструвалися, я так гадаю. Тобто хтось зареєструвався і не з нами. Так, я тільки забув, як його дивитися, цю штуку. Зараз згадаю. Ну, забув. Так, зробимо зараз. Нема. Ладно. А якщо так? Теж нема. Так і запишемо. Ладно, розберемося пізніше тоді. Дуже дивно. У мене раніше автоматично створювалися ці. Чи я щось не те зробив? Чи це баг чи фіча? Ось в чому я не впевнений. А, гранти. Там, до речі, в реєстраційних формах і минулої лекції цієї є питання, ось я його покажу зараз внизу, ну, звісно, що з теми лекції або загалом з прохвороб, і є питання щодо медичних наукових досліджень і фандрейзингу, так, чи грант-райтингу, чи грантового менеджменту цих, як кому зручніше називати. Я потім продивлюся, просто щось не розумію, чому мені не вдається. Одразу. Тут раніше була піктограма просто. Я отак тицяв, на неї відкривався документ з вашими відповідями. Я зараз чомусь не бачу. Щось я не те зробив. Чи це змінилося в Google документах? Якщо хтось вже розуміє, в чому проблема, дайте знати, будь ласка. Добре, вміє. Ну, я нібито добре вмію, але наразі я щось здивований. А, я ще знаєте, що зроблю? Спробую. Зайду напряму в Sheets. Можливо, тут воно побачить. Пневмонія. Педіатрія. Все, що завгодно, крім сьогоднішньої лекції. Не бачить він цих файлів взагалі. Think to Sheets. Select existing. Ну, давайте select existing. Може воно закине, наприклад, в академічну успішність. Тиць і тиць. А ну-ка. О, є контакт. Бачите, ми трошки обійшли. Ми сьогодні дату на сьогоднішню поставимо. 24.10.03. Ну, хай буде час спочатку 09.00. Так, я хочу подивитися, все зрозуміло, все супер, поки немає. Питань немає, а жаль. Все зрозуміло, немає, відсутнє. Ну, мені цікавіше, коли є питання, але я розумію, що у вас не було практики, мабуть, так? Практичних занять мені на весь. Наукові дослідження комусь цікаві. Дякую, немає, дякую. Поки що немає. Хтось так, хтось ні, якщо ви питаєте, дивіться, якщо і коли будуть питання або з грант-райтингу, або з наукових досліджень, можете скористатися, вам, мабуть, має бути видним мій цей імейл,
я ж створював і сьогоднішню подію. Тобто, по ідеї, в тих лекціях, які я вам читаю, я є серед... Так, це... Ага, це наша лекція. Я є серед... Зараз згадаю, де це... А, ось, guests. Або як органайзер, або як відвідувач. Олексій Олексійович Камковий, тут є мій корпоративний імейл. Або можете погуглити мене. В принципі, я не ховаюся. Тобто можна легко мене знайти, хоч в соцмережах, хоч просто так у Гуглі. Пізніше можете долучитися. Я, можливо, навіть знаєте, що зараз роблю. Я поки перерва для тих, хто не відпочиває або в рамках відпочинку, так? Я знаю, що деякі з вас працюють зараз паралельно. Просто анонсую свою ідею фікс. Це моя діяльність поза роботи на кафедрі внутрішніх та професійних хвороб Харківського національного медичного університету. О, у мене все підвисло зараз. Закриємо. Це моя ідея фікс, заради якої наразі живу. Ну, крім базових функцій, так, вижити і зберегти здоров'я, життя і здоров'я своє та своїх близьких. Є ж ще якийсь смисл життя, так? Тобто частку смислу життя свого. Зараз я відкрию наново нашу презентацію, бо сильно. Так, вібраційна хвороба. Ну, давай. І нам сюди ось треба. Тут ми зупинилися з вами. Тут я спробую помалювати. Так, а те, що я хотів іще показати, скільки у нас залишилося? 3 хвилинки, 2. Це інформацію про мою ідею фікс. Я її ще, це ілюстрація така базова зовсім про те, що я хочу зробити. Я хочу на моделі, зараз я фізично в Ужгороді, але ж я сам з Харкова, так? І я хочу в Харкові, це те, що вас може стосуватися, якщо ви оберете взяти участь, хочу на базі, не на базі, із залученням як партнера Харківського національного медичного університету, я тут вже в якомусь поколінні вихованець його, так? Створити кластер організації, тобто сукупність організації, в якій ми починаємо з навіть не освітнього, а науково-дослідницького, це університет, академії тощо, доєднемо це як джерело інновацій, надійних медичних технологій, доказових тощо. Далі, освітньої складової, це теж наш університет та інші, які забезпечують кузню кадрів, те, що ми зараз з вами займаємося, так, виховання нових фахівців, теж на основі попередньо стверджених найдоказовіших технологій. Далі, організації практичної сфери, це або приватні, private, або non-private, так, тобто неприватні організації різного підпорядкування, клініки, лабораторії, діагностичні, реабілітаційні центри, навіть виробники медичного обладнання і фармпрепаратів. Знову таки, вони використовують напрацювання науки і дослідництва, найнадійніші технології. Працівники є висококваліфіковані, ми їх звідси беремо. Тобто це все взаємопов'язано, насправді. Я дуже умовно виділяю ці сегменти. І третього сектора, так званого, в нашому випадку він четвертий. До речі, ідея зробити його третім, щоб не було зрушення парадигми. Це неприбуткові організації, громадські, благодійні, волонтерські групи тощо, які набагато ближче, ніж ми з вами, навіть поки ви ще вчитеся і працюєте, можливо, паралельно або ні. Ми все одно медики, ми вже професійно деформовані ще до того, як почали працювати медиками. І ні науковці, ні освітяни, ні практики медичні не знаходяться настільки близько до споживача, до кінцевого, заради якого ми насправді все це вчимося і досліджуємо, і впроваджуємо так в нашій практичній діяльності, ніж пацієнтські, наприклад, організації. У нас гарна співпраця з громадською організацією «Пацієнти України», вона національна, українська. От буквально скоро я там роблю доповідь наступного тижня, чи цього я вже. Наступного.
І співпрацюємо, тобто це всередині кластера такі у нас управлінська компанія та керуюча компанія. У ці чотири сегменти і саппортів – це допоміжний, не supply, а саппорт, насправді, я потім зміню. IT-компанії, фінансові, юридичні тощо. І ми частково так співпрацюємо з... Тобто вони не є нашою складовою. Це розвиткові партнери, національні, закордонні, місцеві, міжнародні взагалі. І влада та територіальні громади на там, рівні окремого населеного пункту, регіону або національного, тобто всієї країни. І співпрацюємо з іншими такими консорціями, як наш, там, з спільнотами, з кластерним альянсом і так далі, і так далі. Тобто для вас, для нас з вами, це все виливається в додаткові можливості. Наприклад, от ви зараз в сегменті здебільшого знаходитеся як мінімум освіти, ми з вами зараз зустрілися в цьому сегменті, і, можливо, хтось із вас вже практикує. А, наприклад, ви хочете перевірити, чи справді ті технології діагностики, лікування, профілактики, реабілітації або фармпрепарати, засоби медичного призначення, обладнання чи апаратура, чи вони доказові щодо застосування. Ви звертаєтеся все одно, так чи інакше, до перевірки. Або до інформації про те, що це вже перевірено, або наново, от вам щось там спало на думку, а чому мені не застосувати щось? Дивимося, ага, це ще не досліджено, ну, тоді треба дослідити. І у нас, будь ласка, в кластері є і де дослідити, і звідки взяти інформацію, і все це, цим опікується керуюча компанія. Далі ви сунетеся трошки більше в практику, теж у вас можливо підвищити кваліфікацію. Ви хочете там або змінити спеціалізацію, або доповнити. Я зараз вчуся, наприклад, я є терапевтом, але вчуся на медичного психолога. Далі піду на організацію охорони здоров'я, далі на психіатрію, далі на психотерапію, або може щось зміню. До цього в мене магістерська з фізичної реабілітації і так далі. Тобто це нормально абсолютно для реального практика мати основну спеціальність, так, глибоко розвиватися. Я це називаю T-shaped, так? Тобто як літера T або T українська. Коли ти дуже глибоко занурюєшся в одну якусь концепцію, тобто в якійсь одній галузі, або навіть не галузі, то та спеціальності, так, чи спеціалізації більш вузькі. Я там кардіопульмонолог, тобто і не просто терапевт, це загалом, а от більше кардіопульмонолог. Цьому приділив увагу, так вийшло. Але є оця поверхнево, розбираємося у всьому дотичному. Тобто я не можу як соматик здійснювати як терапевт свою діяльність, поки не буду достатньо компетентний там у медичній психології. Чи я не зможу організувати ось таку структуру, яку вам показав, якщо я не компетентний у менеджменті в галузі охорони здоров'я. Ну, от потихеньку добудовуємо. Можливо, хтось захоче займатися громадською діяльністю. Будь ласка, теж. Або, навпаки, скористатися, треба волонтери там для чогось. Будь ласка, тут є волонтери, вони прийшли, допомогли. Або самі поволонтерити. Оце все взаємопов'язане. Я хочу так зробити, щоб це було природно поєднано. Наприклад, я рекомендую в нашому медичному виші університеті. От зараз там я роблю свої пропозиції щодо стратегії розвитку ХНМУ. Подивитись, можливо, вона вже є громадську організацію. Якщо є, то її розвивати. Якщо немає, створити і розвивати. І благодійний фонд. Благодійний фонд, я впевнений, що має бути вже. Якщо ні, то треба зробити. Чому? Для того, щоб інтегрувати фактично всі можливості і від розвиткових партнерів. Це і тревел гранти, це освітні гранти, це не грантовий фандрейзинг зовсім, тобто це довільні донати, робота з меценатами, філантропами, благодійниками, спонсорами, бізнесом. От можна насправді дуже круто працювати з цими практиками. Я точно знаю, бо я сам заснував мережу клінік «Мій доктор». Мені потрібно, я готовий платити за кожну голову, свою класну голову, так, працівника, ну, $1,000 це точно, якщо він мені там відпрацює. Це ще питання, чи він відпрацює, звісно, але я точно знаю, що класні фахівці на вагу золота. І кілька десятків тисяч доларів віддати за навчання. У нас дуже дешеве навчання медичне в Україні, вища освіта медична. Ну, це було б круто, бо я ж кажу, я заходжу надовго. Мені важливо стратегічно мати класних фахівців. Я залюбки спонсоруватиму їх, або ви той виш, який їх виховує, щоб в мене був постійний потік кузні кадрів. Так була і постійний потік фахівців. Ну, і так далі, і так далі. Так, як я і громадський діяч, те ж саме. Мені весь час потрібні експерти для різних проєктів, бо інакше я не зможу залучити гроші, наприклад, ні з фандрейзингу будь-якого, ні з, тим більше з грантів. Гранти не дають просто так. Треба в
впевнити, що ти спроможний. І потім це зробити, звітувати, і тоді все буде гаразд. Але повертаємося до наших... Ага, в мене обнулилася, так, ця демонстрація? Ну, хай. Тоді ще разочок. Я трошки захопився, перепрошую. Тут, до речі, мої контакти. Ага, це я, мабуть, до кінця вже добіг. Ага, зрозумів. Ладно, давайте ми так. Бачите, тут ілюстрації є. Зараз ми до них доберемося. Зараз трошечки. О, отут ми були. Так, для наочності я спробую трошки ось такий фінт вухами зробити. Зараз щось мене не те. Ще раз. Так, секундочку, зараз воно знову зсунеться, але я швиденько сюди. Ось. Так, трошечки ось так. І зроблю зараз скріншот. І в цьому скріншоті вам щось намалюю корисне, сподіваюся. 100%, але це не точно, так? Як жартують інколи. Тобто дивіться, я спробую зараз відтворити, ну, наприклад, послідовність патофізіологічних або патогенетичних змін у деякої, там, як у сферичного коня в вакуумі, так? Тобто узагальнено, у якогось працівника, хто підлягає дії локальної вібрації середньої частоти, тобто, що там був і високочастотний компонент, і низькочастотний. Або, як я тоді наводив приклад, хай це буде електрозварювальник, який користується і шліфмашинкою для зачищення зварювальних поверхонь, і молотком звичайним для того, щоб оббивати, забув, як це називається, після зварювання, зачищати оцей шов, а потім знову шліфмашинкою, щоб він ще й рівнесенький був. Тобто, підлягає дії локальної вібрації. Для простоти. Щодо загальної вібрації, це буде дуже подібно все. Механізм. Просто розвиватиметься швидше. Уявімо собі, що це початок, і оберемо, наприклад, колір. Так, щось тут вже змінилося. Колір оберемо, зараз подумаю, чутливий це який буде. Червоний хай буде моторний, так? Вегетативний хай буде зелений, а чутливий хай буде чи сенсорний, це буде синій. Ось беремо синій. І, наприклад, на початку, на самому, коли тільки-тільки, це ще здорова людина, так? У цієї здорової людини під дією вібрації, ось тут десь, отут, ось сюди, де вона тримає інструмент, відбувається зниження чутливості рецепторів. Теорія рецепції вібрації взагалі залишається досі теорією, так і не зрозуміло, чи це окремі якісь утворення анатомічні, так називаємо це, які саме вібрацію сприймають специфічно. Я більше схильний вважати, що це така суміш тактильних відчуттів і відповідних утворень з ноцицепцією, бо коли істотна вібрація, так особливо високочастотно тривала, то задіюються і підлягають ураженню і ноцицептивні елементи. Але все одно, так чи інакше, знижується рецепція. Це раз. Далі. Відбувається через те, що тривалий час діє вібрації, знову з дня на день, з тижня на тиждень, з місяця в місяць і 10 і більше років, тобто це роками, відбувається порушення і проведення. Переважно порушення проведення відбувається зараз, за сегментарним типом, десь на рівні, щось мені не вдається малювати, пішло. Десь на рівні ганглів, так? Тобто відбувається тут або формування застійних джерел, не джерел, а застійних осередків збудження, або навпаки виснаження чуттєвих нейронів і порушення за провідниковим типом, але за сегментарним типом. Коли діагностуєш, це за сегментарним типом відбувається. Саме тут, а не вище-нижче. Так? І це призводить до зниження чутливості вібраційної. Тобто, ще раз, на початку це норма, коли тільки рецептори, і може трошки стомлення, але дуже швидко відновлюються ці тіла нейронів. Так? А як це можемо перевірити? Якщо людина пішла на робочу зміну, в неї в кінці зміни знижена чутливість, якщо вона відновлюється на початок наступної зміни, це все ще норма.
Дослідження, до речі, чутливості, як і слуху, ну, взагалі чутливості саме в професійних хворобах, якщо ми хочемо виявити ось такі порушення, ми стараємося робити навіть не через добу, а рекомендуємо 2 доби не підлягати дії. Тобто, якщо це п'ятиднівка, ми кажемо, суботу, неділю у вас вихідний, а на понеділок ми плануємо вам дослідження. Бо якщо ми здійснимо дослідження одразу після зміни, хоч на наступний день навіть, є вірогідність отримати хибно-позитивний результат. Ну, в смислі, він позитивний, що знижена чутливість, для нас це негативне заключення буде хибне. Насправді, це ще, все ще слідові ефекти адаптації. Але людина продовжує підлягати дії, вона не припиняє працювати, не звертає, ну, вона сама не може цього помітити, це може тільки фахівець помітити за допомогою спеціальних методів дослідження. Якщо їх не проведено, не запідозрено, і доза сама, інтенсивність вібрації велика, так, перевищує гранично допустимі рівні, відбувається, окрім зниження чутливості периферійних рецепторів, порушення на сегментарному рівні, також порушення на, зараз трошки зсуну, так, секундочку, на, ой, щось я не те роблю, а, отак, трошки зменшу, буде все в полі зору. На центральному рівні, на рівні сприйняття, відчуття цього. Так, сорі, тут у нас стрілочка не обов'язково. Це він намагається мені допомогти. Ну, це штучний інтелект. Тобто стомлення і застійні осередки збудження формуються вже не тільки на рівні тіл чутливих нейронів, а й у центральних відділах тактильного аналізатора. І навіть у коркових відділах загалом аналізу подальшого, так, і інтеграції відчуттів. Це вже патологічно. І на клінічному рівні ми це спостерігаємо у вигляді того, що навіть після там одного-двох днів або однієї-двох діб перерви, і навіть інколи після відпустки або там відгулів якихось, тобто кілька днів пройшло або тижнів, все одно зберігається зниження чутливості. Це вже перший дзвіночок. В ідеалі не треба більше нічого чекати. Цю людину ми маємо відсторонити від дії як мінімум вібрації, як максимум вібрації, дії переохолодження, фізичного перевантаження, що там у нас ще було, пам'ятаєте, асоційовані мікротравматизації. І, на всякий випадок, бо дуже часто буває поєднання дії на організм працюючого як фізичних факторів, в даному випадку ми фокусно розбираємо вібрації, а також шуму, хімічних речовин, нейротропної дії, що там ще може бути, ну і там інших факторів, наприклад, неергономічної пози, так, підняття важких або часті згини тіла і присідання, або підняття, як його, вилетіло з голови українськомовно, тобто чогось важкого, так? Багато разів більше, ніж гранично допустимий рівень цього, так, показник. І ми кажемо, відпочинь, те, так, там на, ну, здебільшого це на місяць. Якщо через місяць все відновилося, ми радимося і ми дозволяємо повернутися на робоче місце за умови, що буде дотримано санітарно-гігієнічних умов праці. Але це дуже часто є неможливим, бо якщо у нього і так вже це розвинулося, мабуть, він з якихось причин не дотримувався гігієнічних умов праці, або занадто багато працював, або без захисних засобів, або ці захисні засоби були недостатньої якості, або не робив інші профілактичні заходи, наприклад, кожні 2 години на протязі там 5-15 хвилин гімнастика, занурення кінцівок у теплу ванночку і так далі. Ну, можете розпитати, якщо у вас хтось є знайомий, хто і де, на яких заводах це реально робить. Або там дорожні робітники, ви, можливо, бачили теж, як працюють від забору до закату, і ще й тут же і палять, і пиячать, і все підряд. І підлягають дії і охолодженню, і чого завгодно. Тобто в наших реаліях, якщо це ми помітили, ми відсторонюємо цю людину на місяць, через місяць бачимо, що стало легше. Ми формально не маємо ще поки що права його повністю рекомендувати змінити професію, так, чи спеціалізацію. Але йому вже говоримо, цій людині, це здебільшого чоловіки, але можуть бути жінки, тобто їй, цій людині, говоримо.
у вас є вже початкові прояви вібраційної хвороби. Вам не можна продовжувати в тому ж режимі працювати, як раніше. Якщо ви це продовжите, починаємо його лякати картинками, які я вам потім пізніше покажу. Хоча б, щоб людина вже усвідомлювала і, можливо, сама прийняла рішення. Бо юридичних підстав у нас поки що немає. Максимум, скільки ми можемо тримати на лікарняному таких пацієнтів, 2 місяці, і це так, 21 день у клініці, наприклад, нашій, так, це максимум. Може бути менше набагато. Далі там 7 днів на усушку у тряску, якісь там відгули, і ще там щось він бере. І потім ми йому в будь-якому разі рекомендуємо санаторно-курортне лікування. Тобто він ще там на 2-3 тижні, плюс ще знову таки тиждень на усушку у тряску, може до 2 місяців мати оцю таку, такий період відпочинку, так, відновлення організму. Це максимум, що з мого досвіду мені вдається для таких пацієнтів вигородити. Якщо він не свідомий свого стану, це не допоможе, ну, гарантовано. Хоча я все одно намагаюся, принаймні, зробити умови, а там вже допетрить, не допетрить, це вже його справа, хоча хотілося б, щоб він усвідомив це, ця людина усвідомила. І вони повертаються. Тобто юридично вони мають право повернутися, і фактично вони теж хочуть повернутися, бо здебільшого вони не бачать, скільки я вже знаю, їх там тисячі. У мене тільки в докторській дисертації я особисто обстежив 2500 пацієнтів різних. Не тільки з вібраційною патологією, але значна кількість з них саме з нею. Ніхто з них не хоче кидати роботу. Точніше, вони, може, і кинули, але не розуміють, де їм далі працювати, чим займатися, як годувати сім'ю. Хоча насправді у них можливості здебільшого є, просто вони їх не бачать. Саме тому я тоді казав і минулої лекції, що в діяльності профпатолога або якогось іншого фахівця, який задіяний в експертизі профпатологічних випадків або профоглядах. Так от, в діяльності будь-якого фахівця, задіяного в галузі професійної патології, значну частку діяльності складає уважне ставлення до соціального аспекту здоров'я. Ну, прям зовсім. Бо робота – це теж соціальний аспект. Ми з'ясовуємо, от якщо це таке помітили, скажіть, будь ласка, а які у вас, в принципі, яка у вас освіта? Він там, вона чи він там каже, там, середня. Середня повна чи не повна? Ага, повна, вже добре. Не повна, ну, гірше тоді, так? Ну, точніше, можливості його спеціалізації подальшої зміни. Ага, скажіть, будь ласка, а хтось каже вище, а ким? А ось таким. То, о, а ви хочете, в принципі, розглядаєте можливість працювати за спеціальністю, якщо у нього є вища або середня спеціальна освіта? Ну так. Якщо ця вища чи спеціальна освіта корелює з цією професією, що зараз, де він здобув цю проблему, тоді ми кажемо, а ми думаємо самі, так, а от трошки вбік можете? Тобто ви працювали, умовно, там електрозварювальником, чи відбійником, чи ливарником, чи там іще кимось, а можете бути там же, ось на тому ж виробництві. Але ж ви ж досвідчена людина, вже там 10 і більше років пропрацювала. Ви можете бути, наприклад, не знаю, бригадиром або завідувачем якогось сектора, так, ну, якоїсь ділянки, або завідувачем цеха, так, або там директором цього підприємства, або, тобто кимось. Можливо, він може стати радником крутим, так? Просто взагалі піти там і як приватно консультувати не тільки це підприємство, де працював, а й інші. Тобто оцей open-minded, тобто таке розкриття мислення, важливе як для самого фахівця, тобто для нас з вами, дивитися широко, так, на ситуацію, так і допомога у цьому нашому підопічному, в даному випадку пацієнту. Чому я так багато часу і уваги, і енергії, і чого завгодно приділяю ось цій фазі? Здається, ну, нічого такого, так, пішов, відпочив, і все буде в порядку. В тому і проблема, що в цій фазі дуже рідко ми цих пацієнтів виявляємо з різних причин. Я вже казав про, ну, об'єктивно, ви розумієте, корупційну складову будь-який. Це не просто там у нас чи десь, а в принципі в світі корупційна складова так чи інакше присутня. І ці працівники, які, якщо вони бачать, що у них немає іншого шансу, вони, уявіть собі, платять за те, щоб їх не визнали професійно непридатними, ну і там не визнали у них хворобу професійну, в даному випадку вібраційну, щоб залишитися працювати далі і ще більше погіршувати своє здоров'я. Ну, жесть, здавалося б, так, порочне коло, але це для нас з вами порочне коло. А люди це не усвідомлюють, вони трошки в іншій парадигмі знаходяться. І інколи так буває, що в тій місцевості, в тому населеному пункті, де вони проживають,
ну, майже немає більше ніяких можливостей. Я чому кажу майже, бо в мене не було за ці ось роки, скільки я з 98-го року, так, в профпатології, там з перервою невеликою, коли пішов в іншу галузь і повернувся тепер. Я не пам'ятаю жодного випадку, щоб неможливо було інакше щось там знайти собі. Тим більше в епоху інформатизації і так далі. Тут, ну, зараз можна стати ким завгодно, маючи будь-який бекграунд попередній. Звісно, що у деяких людей обмежені можливості з різних причин, чи вроджені, чи набуті. І для таких людей є окремі програми, і теж можна багато чого опанувати. Навіть в такій місцевості, де, ну, немає роботи зовсім ніякої, тільки, наприклад, на шахті, дуже часто мені це закидають. Коли я досліджую цю історію, ну, зі своєї, звісно, точки зору, я бачу, а дивіться, а ось тут можна було б там зробити, наприклад, ну, те, що я вже вам наводив, так, це досвідчений шахтар, він там ще з часів, коли вагонетки таскали ці коні, і, в принципі, він в своєму розумі, тобто він зберіг своє мислення, він дуже вже там інвалідизована людина фізично, але він кладість, тобто він, як це, він класне джерело для того, щоб якісь інші і це підприємство консультувати як краще. І за це платять живі гроші власники, бо здебільшого ці всі ті шахти вже приватні. А якщо не приватні, то там середньо так роблять, що на кишеню щось собі залишають. І за це заплатити за те, щоб іще більше, більш прибутковою стало підприємство, хочуть і можуть. Питання тільки у цій зміни парадигми, щоб він, не лежачи на ліжку в палаті, це розповідав все, просто в повітря, бо довкола нього лежать такі ж досвідчені, як і він, шахтарі, і вони один з одним тільки, ну, хизуються чимось, а конструктиву я не спостерігаю цього. А якщо б він теж саме розповідав не один одному, а власнику або там керівнику, якщо адекватний власник чи керівник, ну, за це можна було б взяти гроші. Спочатку взяти гроші, а потім проконсультувати. Ну, це я трошки занурився, як кейс, як приклад. Тобто в мене душа болить за те, що ці люди недооцінені залишаються, і вони працюють в страшенних умовах, будучи вже на межі в тому випадку. Але здебільшого проблема зовсім іншому. Тобто дивіться, це фаза, коли ще домінують сенсорні порушення. Але ж потім починається яка історія? Зараз знайду інший колір, хай це буде зелененький. А потім починається таке. Є постійна іритація, так, подразнення чутливих оцих рецепторів, і за провідниковим типом тут є свої порушення, потім за сегментарним і центральним, так, типом порушення чутливості. Тут стаються застійні джерела, не джерела, а осередки. Ось тут, усюди, так. Подразнення, так, іритація, збудження. І як за місцевим типом, через збільшену травматизацію цих тканин, відбувається вегетативна реакція. Спочатку ця вегетативна реакція компенсаторна, вона завжди залишається компенсаторна, просто потім вона набуває патогенного компоненту. А потім за тим же принципом страждає і за провідниковим типом, і за центральним, точніше сегментарним, і за центральним. Що саме? Спочатку, наприклад, відбувається локальне подразнення і вегетативне кільце, так, спрацьовує і розширюється судини, щоб більше туди прийшло крові, щоб відновити швидше тканини, відновити гомеостаз місцевий, ну, і все буде в ажурі. Але ж знову і знову повторюється це пошкодження, і в якийсь момент, якщо раніше домінувала парасимпатична нервова система вночі, так, щоб все відновити, а вдень навпаки симпатична, оцей оця амплітуда розтягнення, так, між домінацією парасимпатичної нервової системи і симпатичної вночі і симпатичної вдень, щось в якийсь момент порушується регуляція, і парасимпатична починає страждати. Тобто вона вже все менше, менше, менш виразна. А симпатична вона нікуди не дінеться, бо вона так вже за мільйони років еволюції сталося, що у савців, у вищих тварин, та реакція, яка зосереджена на відповіді або на, ну, на і попередження, або уникнення, або відповіді на негативний якийсь вплив, вона більш стійка, вона більш виразна. І домінує, врешті-решт, симпатична реакція вегетативної нервової системи з ангіоспазмом, з порушенням трофіки, з виснаженням, так, запасів трофічних тіла.
організму загалом. І це призводить до вегетативного компоненту порушень. Тобто, якщо на початку це просто зниження чутливості, так воно відбувається так дифузно, потім за сегментарним типом, ну а потім вже центральним, то аналогічно відбуваються і вегетативні прояви. Спочатку це зміна, скажімо так, то гіпергідроз, то сухість шкіри. Може бути кальозитіс, це як обмозолілості, так? Утворення надмірних обмозолілостей. Ми ж маємо пам'ятати, що це люди фізичної праці. Тобто обмозолілості – це нормальна реакція, але вони надмірні, так, з трофічними змінами. Далі, ми дивимося, деривати шкіри страждають, так? То нігті, то волосся, ну, локально, якщо воно було, звісно, а нігті так точно. Ми бачимо трофічні розлади на дерматоглифічному малюнку, тобто воно все гіпотрофоване, інколи навіть атрофоване. Я вже мовчу про те, що відбуваються трофічні зміни і в опорно-рухому апараті, в цій локально, у суглобах, у кістках пальців тощо, у кисті. І врешті-решт виникають напади ангіоспазму. Це симпатична, раптова і така потужна реакція судин у відповідь на зовнішній подразник. Основними факторами, які призводять до нападу ангіоспазму, є, мабуть, переохолодження, це основне. Друге, це фізичне перевантаження, прям надмірно сильне, так? Коли вже. І третє, це зараз, вибачте, мені. Зараз я трошки відповім, щоб мене не чіпали. Зараз, секундочку, я затися. Все, я відповів. Так, трошки загубив, але смисл я, мабуть, передав, що трофічні розлади відбуваються різного гатунку. Головне, що прошу запам'ятати, це напади ангіоспазму, так? Ангіодистонія спочатку, то розширення, то стиснення, а потім ангіоспазм, а потім вже навіть і симпатична частина вегетативної нервової системи вже теж виснажується, і ми це називаємо стан судин паралітичний, і там взагалі. Ну, в літературі описано навіть розвиток некрозів сухих, так, гангренозних або ішемічних, а типу, за типом інфаркту тканин. А я ніколи не бачив. Можливо, просто в нашій країні більш-менш гарно з цим і порівняно краще, ніж у деяких зовсім недостатньо розвинених країнах. Далі дивимося ще. Тобто, це от оце основне. Коли вже є трофічні розлади, це вже жесть, і ви самі розумієте, тут треба відстронювати цю людину від дії вібрації, переохолодження, мікротравматизації, надмірної, що там у нас, перевантаження, так? Ну і заодно всього всі решти, що я сказав. Але ж це все відбувається паралельно. Воно трошки в нахле, знаєте, один за одним, але паралельно, частково. І моторні порушення. Дивіться, що спочатку відбувається? Спочатку отут всі ці пальці, так, кисть, передпліччя, що у нас там, плечі, так, і аж до надпліччя. І вся ця інервація, як це, афекторна, ефекторна, так, тобто моторна, афекторна регуляція, спочатку відбувається збудження підвищене, так? Тобто задійність більше, бо треба утримувати вібруючий інструмент, треба протидіяти самі вібрації просто під час тремтіння. І тут вони дуже розвинені, такі класні, круті. Сила збільшується. Але наступає фаза виснаження теж у нас за сегментарним типом і за центральним типом, і за периферійним типом. Тобто відбувається порушення, ну, я не знаю, що спочатку, що пізніше, але все одно ці компоненти всі присутні. У нейром'язовому апараті, це периферійна частина, у сегментарному, за сегментарним типом, на сегментарному рівні мотонейроні, і аж на центральному рівні регуляції. Я вам більше скажу, що оці всі зміни в центральній частині, як аналізаторів, так і вегетативних центрів, так і регуляції моторної, вони ж ще взаємопов'язані на центральному рівні один з одним. Тобто за формування застійних осередків збудження призводить до
порушень у сусідніх, пов'язаних з ним функціонально сегментах регуляції також. І ми спостерігаємо таку характерну послідовність змін. Спочатку збільшення сили, потім сила залишається збільшеною, але знижується витривалість. Чому? Тому що, я нагадую, порушення нейром'язової передачі, навіть самі мотонейрони на протязі, так, за провідниковим типом інколи страждають, і за центральним типом порушується іннервація моторна за сегментарним та центральним типом, і відбувається виснаження. І зменшується можливість мотонейронів підтримувати стиснення м'язів на протязі тривалого часу. Тобто самі по собі м'язи можуть навіть мати достатнє трофічне забезпечення, попри те, що і там є і з цим проблеми, так, ми говорили, вегетативні розлади, але, в принципі, для скорочення їм достатньо. У них там накопичується всередині ще і глікоген, і вже самі продукти, я мав на увазі, не тільки ТФ, а кретин-фосфат, так? Тобто на початку вони там за кілька секунд використовують це, але ж це відновлюється достатньо швидко. І сила м'язів залишається, а тривалий час підтримувати вже не можуть. І через те, що недостатньо вегетативно-трофічне забезпечення і нервове забезпечення, маю на увазі в даному випадку моторне, вони, наприклад, беруть, ну, я покажу вам трошки пізніше об'єктивні наші дослідження, як ми це виявляємо. А, в принципі, це можна робити, я роблю простий тест. Прошу, не знаю, мене видно, ну, зараз я подивлюсь на камеру. Я там є взагалі? А, є. Зараз спробую. Я їм даю, ось видно мій стілець, я так сподіваюсь, хто може, напишіть, чи видно, чи ні. Я беру їх, прошу, ну, я зараз сидячи це роблю, звісно, що це варто робити стоячи. Ось взяти стілець будь-який, ось таким чином. Немає стільця, можна взяти велику книгу, у мене завжди їх повно. Зараз, от, бачите, читаю, як отримати грант. Можна кілька, щоб було напруження м'язів достатньо, так? Угу. І кажу, потримайте стільки, скільки зможете, просто от в охотку. А, не дуже видно. Ну, ось я на зеленому фоні, бачите, ось тримаю, машу рукою. Вам достатньо бачити тільки спинку стільця. Я просто з кухні приніс для демонстрації. І прошу, ось так, потримайте подовше. Це не там дуже правильний тест, там, не дуже точний, точніше, але для клінічного застосування більш ніж достатній. Я нагадую, що люди, особи, які, у яких збережена сила, вони, в принципі, це можуть виконати. До цього ми ж даємо їм пальці, так, два пальці стиснути з максимальною силою. Це максимальна сила. А потім ще й витривалість. Якщо немає зовсім стільця, або з якихось причин це неприйнятним, і щось потримати таким чином, ну, я завжди знаходжу, але уявімо, що так не вдається. Тоді просто даємо по два пальці, як завжди ми силу перевіряємо, але просимо з максимальною силою стискати максимально довго. Ну і чекаємо там до хвилини. Я впевнений, що особи з порушенням витривалості продемонструють зниження сили. Просто вони, ось навіть видно, раз і сила знижується, відчуваєте своїми пальцями. Я прошу тоді пацієнта іще сильніше. Він стискає ще сильніше, бо сила там десь там ще є. Так, він трошки інервації додає. Кретин-фосфат там все використовує. Раз, і через там 7-10 секунд знову відчуваю, як хватка слабша. Я кажу, ще сильніше, а він вже не може. Оця ось така, знаєте, фазність. Для мене це сигнал, що це вже зовсім погано. Скоріше за все, це вже близько до другої стадії, чи ступеня другого, там, за термінологію вібраційної хвороби, але це, знову таки, ми не орієнтуємося тільки на фізикальний огляд, звісно, але для мене це сигнал, що тут, якщо я роблю профілактичні медичні огляди, що тут вже все погано. З якої причини, чи це пов'язано з вібрацією, чи не пов'язано, це вже друге питання. Але факт є факт. Ну і далі, решту я вже трошечки не встигаю вам намалювати, чому зменшується там реологія крові, так порушується. На фоні постійного тривалого на протязі років навантаження на тканини, так, периферійні, на кисті, там, на те, що ми з вами розбираємо. І порушення регуляції судинного тонусу змінюється і властивості судин. Збільшується їхня проникність, накопичується рідина в тканинах, відбувається набряк,
під час виходу рідини з крові в тканини зменшується, тобто навпаки, збільшується в'язкість крові, і реологія порушується, таким чином порушується кровообіг локальний. Ми зараз на локальному рівні, звісно, розбираємо це. Це найпростіше пояснення з тих, які я можу собі зараз уявити, чому змінюється реологія крові за вібраційних хвороб. Здавалося б, вібрація, де там та вібрація, а при чому тут кров? От при тому, що через порушення мікроциркуляції. Далі там я вам ще обіцяв і розповідав, там написано, ось зараз я повернуся, що у нас є порушення в, наприклад, от реологія oxygen exchange, так, тобто обмін кисню. Відверто кажучи, ніхто толком до кінця цього не знає, але чомусь у наших, принаймні, дослідженнях і у деяких інших авторів справді виявлено, що самі еритроцити, мабуть, через ацидоз, такий ендогенний, так, ендогенної природи, через, можливо, ще якісь фактори на рівні регуляції клітину, того ж цитокінової тощо, з якихось причин змінюють свою спроможність на рівні здатності мембран еритроцитів передавати дихальні гази, таким чином, що оксигенація теж знижується. Це результат фактично наукових досліджень. Далі, зміни у порушення у гіпоталама гіпофізарної наднирникової системи. Це ми реєструємо реально у наших пацієнтів як об'єктивно за допомогою прямого, як я кажу студентам в лоб, так, перевірки показників. Але виразність цих змін є, скажімо так, субклінічною. Тобто, якщо порівнювати з середньопопуляційними нормами, жодний з цих гормонів, які продукуються відповідними системами, не відхиляється від лімітів, так, від цього діапазону нормальних, але має тенденцію, демонструє тенденцію до зміни. Так? Тобто, чому я це так вам акцентую увагу вашу? З одного боку, у механізмі розвитку хвороби цей компонент відіграє певну, цілком вже доведену роль. З іншого боку, це не призводить до явних ендокринних порушень, так, щоб це стало у вигляді класичних, там, знаю, тиротоксикозу чи ще чогось подібного, чи ознак порушень гіпофізарної системи, так, чи гіпогіпофіза дисфункції. Це на рівні, знову-таки, таких інтимних змін в організмі відбувається. Overexcitation в periferal, тобто застійні осередки збудження у вегетативних формаціях, я вже прокоментував, і ремодулювання структур органів системи опори і руху вже теж коментував, не буду зараз занурюватися. Йдемо далі. Ілюстрація є. Основні галузі, в яких є підвищений ризик розвитку вібраційних хвороб, і, до речі, сюди ж докупи і шумової патології, пам'ятаєте, ми говорили, кохлеарний неврит або нейросенсорна приглухуватість професійної етіології, є металургійна, машинобудівна, металверкінг, та це все-таки металообробна. Металообробна, машинобудівна, металургійна, будівельна, як його, добувна галузь, сільське господарство, транспортна. Це основні, принаймні ті, що я сюди навів. Звісно, що знову таке, це може бути будівництво доріг, тут немає такого. Це ніби будівництво, але не дуже таке класичне. Так, це трошки інша галузь. І так далі. Приклади деяких професій, видів діяльності, які асоційовані з різними типами вібрації. Тобто високочастотна локальна вібрація, характерна для шліфувальників, полірувальників, зачисників і так далі. Давайте я спробую зараз отак. Оп. Ну, от тут щось, бачите, ріже шліфмашинкою чи чимось подібним. Підлягає дії високочастотної локальної вібрації. Дриль. Ну, дриль, до речі, тут може бути високочастотна, а може бути в режимі перфоратора низькочастотною. Розрізання каменів, так, під час будівельних робіт. Ну, це може бути не камінь, а там плитка, щось таке. Розрізання, в даному випадку, якихось конструкцій металевих. Шліфування чи полірування, ну, шліфування, судячи, а може різання, тут не знаю, що він робить. Ну і так далі. Так, зараз дивимося. Тут я сказав. Далі. Приклади низькочастотної локальної вібрації. Ну, класичні, це як його,
підстригання, чи як це українською, тобто обробка газонів, розрізання дров, так, завалених дерев, і ще ось з газонами, дорожні роботи з відбійним молотком, один, другий, третій приклад. Робота теж з вугле, ну, не тільки вугле, а взагалі рудодобувною апаратурою чи обладнанням в шахтах. Що це у нас? Ну, то знову-таки якісь роботи з відбійним молотком. Це класичний приклад, низькочастотний локальний. І є, наводжу приклади низькочастотної загальної. Одразу наперед кажу, що я не знайшов ні в своєму досвіді, ні в літературі гарних, принаймні, прикладів високочастотної загальної. Бо бачите, у нас ж є локальна високочастотна, низькочастотна. А загальною ми наводимо тільки низькочастотну. Так. Ну, мабуть, тому що загальна високочастотна, навіть якщо її, ну, коли вона існує, вона точно існує об'єктивно, просто людина стоїть то в якомусь взутті, і коли вібрація низькочастотна, малоамплітудна, так, взуття, підошва просто амортизує. Ну і не відбувається дії, тому якось не вдається знайти і випадків таких, щоб розвивалася вібраційна хвороба. Я вже наводив вам усно приклади. Це водії, пілоти, точніше, гелікоптерів, водії тракторів великих та й малих будь-яких. Це оці трамбувальники тощо. Так, оце перелік основних синдромів, який дуже часто полюбляють на практичних заняттях, на підсумкових, на іспитах задавати викладачі. Я задаю, щоб подивитися, наскільки студент орієнтується взагалі конкретно в цій темі. Я прокоментую. Ангіодистонічний, ангіоспастичний. Це взаємопов'язані, навіть є дискусія, чи розділяти їх, чи об'єднати в один. Так? Все-таки ми розділяємо згідно тій доктрині, тому підходу, точніше, трактування симптоматики, яка прийнята на нашій кафедрі. Ангіодистонія – це та фаза, про яку вам розповідав, коли ще є коливання, то симпатично, то парасимпатично, то розширення судин, то звуження. Наприклад, клінічно це може проявлятися, трошки пізніше у мене там є слайд, такими плямами на шкірі. Переважно провокується переохолодженням або зміною температури, або нервовими переживаннями якимось емоційними. Коли є ділянки, ну, дрібненькі, десь в діаметрі до 5 мм, максимум, скоріше 3-5, плями гіперемічні, нормальної кольору і такі, знаєте, цианотичні. Дуже рідко, коли ще є білесенькі, такі біляві, вони тоді окуповують більшу площу і вони не розглядаються як пляма, а скоріше як таке зональне забарвлення біле. Це більше до ангіоспазму. А ось оце ангіодистонія якраз характеризується англійською, гарний термін, я спробую перекласти українською, англійською mottled skin, тобто плямиста така шкіра. І вона дуже лабільна, тобто отак натискаєш, пацієнт так пред'являє таку от, або скаргу, або він сам не звертає, може, увагу, а ви помітили. І ви отак натискаєте на ці зони, і оця ділянка, коли ви натиснули, і пляма відбувається природньо цілком знекровлення, так, тобто така біля, вона швидко заповнюється і потім зникають ці плями вмить прямо за кілька секунд, може в частку секунди навіть. Це означає, що це функціональний стан ангіодистонії. Ангіоспастичний, він набагато більш виразний, я нижче ось наводжу ці фотки, фотографії, я вам покажу зараз. Далі. Тобто, ще раз, ангіодистонічні, ангіоспастичні. Ангіодистонічні, коли є і розширення, і звуження судин, ангіоспастичні, коли переважає звуження, прям істотно. Полінейропатія або полімівріт тут наведено. Сенсорний, вегетативний, моторний. Здебільшого для вібраційної хвороби характерно, вібраційної патології загалом, характерне послідовний розвиток. Спочатку сенсорний, потім додається вегетативний, ми це називаємо вегетосенсорний,
так, поліневрит або поліневрапатія. Потім додається моторний компонент, ми називаємо там поліневрапатія, дифузна, там переважно верхніх кінцівок, з сенсорним, вегетативним та моторним компонентом. Тут же одним словом важче вимовити це, доводиться багато слів використовувати. Але це важливо, саме в такій послідовності. Сенсорний, потім додається вегетативний, потім додається моторний. А ці решта попередні нікуди не зникають. Третя група синдромів, чи тут єдиний синдром, енцефалопатії. Це як болить голова, так? Тобто болить мозок. Тобто це не, ну так, узагальнена назва, там звісно, що треба розбиратися, що це за енцефалопатія. Такого діагнозу, наскільки я знаю, не існує, але ми як синдром все одно розглядаємо. А вже вона в свою чергу може проявлятися у вигляді там деінцефальних криз, епілептиформних і так далі, різних. Порушення черепно-мозкових нервів, функції. Тобто є якесь порушення головного мозку. За різними сценаріями це відбувається. Вегетоміофасцит. Вже говорили, що порушується стан структур системи опори і руху у вигляді ІТІС. Це запалення, ОЗІС хронічне, так, якийсь процес там запальний, дегенеративний тощо. Вегетативний компонент присутній, тобто це запальний, хронічний, дегенеративний процес у м'язах, фасціях з вегетативним компонентом. А так ми раз і одним словом сказали, вегетоміофасцит, все зрозуміли і пішли далі. Міозит, точніше, я вже говорив, запалення, і говорив чому, бо перенапруження, і ще й мікротравматизація відбувається. Міофіброз – це компенсаторна реакція. Не компенсаторна, все-таки це патологічна реакція, бо повторне і знову запалення призводить до заміщення запалених ділянок м'яза та інших структур сполучною тканиною. Ми це називаємо фіброз. Тобто нібито міцність воно підтримує, але ж функціональність знижує. І інколи буває таке, що у далеко таких випадках, які далеко вже зайшли, ці пацієнти вже, навіть коли м'язи їх мацаєш, вони весь час в такому відчуття, ніби вони в гіпертонусі. Але насправді це не гіпертонус, це настільки спотворена структура м'яза. Ну і, звісно, це підтверджується, якщо роблять постмортем патологоанатомічне дослідження, це підтверджується морфологічно. Остеоартроз, я говорив, що розвивається дегенеративні процеси, і інколи заходиш в палату. Там, наприклад, вони ж змішані такі, маю на увазі, хоч там і чоловіки окремо, жінки окремо, але ж змішані за професію. І я дивлюся, ага, от там в куточку руки такі, знаєте, аж як суглоби, як вузли, і такі збільшені, вони трошки, ну, деформовані, прям видно сильно. Я вже розумію, що це людина, яка так чи інакше підлягала дії тривалий час високоамплітудній вібрації, то низька частотна або високоамплітудна. Це синоніми фактично. Ну, я розумію, здогадуюся, що це, скоріш за все, там або шахтар, або, ну, там здебільшого використовують такі інструменти, або десь дорожній працівник, або щось подібне. І навпаки, сидить там в іншому місці. Людина сама така, знаєте, трошки, якщо не багрова, то принаймні з лабільним таким станом наповнення капілярів. І це, до речі, інколи буває не тільки на кінцівках, але на кінцівках це точно. Плямиста шкіра, або потім вона раз і синішає швидко, коли він турбується, або десь там трошки перехолов. Я вже мовчу про те, що може бути напад ангіоспазму, з який зараз покажу. Це теж так, міозит, фіброз. Щось я про це говорив, остеоартроз. А, і оцей остеоартроз – це коли деформовані суглоби. Ми часто це спостерігаємо. Остеохондроз, потвірений, зрозуміло, що це більший атрибут, все-таки результату дії вібрації загальної, так, на тіло. Вестибулярний синдром – це теж майже завжди результат дії загальної вібрації, порушення, там, спамерчення тощо. Зараз покажу і, мабуть, закінчуватиму. Ой, вже час закінчити. Вибачте, я захопився. Ось приклади ангіоспазму, нападу.
Я не маю права затримати, перепрошую, не просто права, я маю на увазі морального, так, бо у вас можуть бути інші справи. Дивіться, тут ще багато ілюстрацій, подивитися, як досліджувати, які є форми, які, як це на капіляри ми дивимося і яким обладнанням. Це реальні наші студенти, вже давно лікарі. Тобто я вас радо запрошую до співпраці і в науковому гуртку, і все, чим я можу поділитися, поділюся. Єдине, що, звісно, у нас зараз дуже обмежені можливості офлайн вам це все забезпечити, але душу вкладу. Дякую за зустріч. Я перепрошую, що аж 4 хвилини з гаком, майже 5, більше зайняв вашого часу. Сподіваюсь, мене весь час було чути, і запис буде гарний. Доступ до цієї презентації я вже вам надіслав у чат. Він був з самого початку в вашому запрошенні на сьогоднішню лекцію. Плюс я, як зберуся, вам ще нагадаю, розішлю електронною поштою посилання і на минулий запис минулої лекції, ще раз продублюю нормальний запис теми минулої лекції, який я провів раніше, коли не було порушень, проблем зі зв'язком. І сьогоднішню теж окремим листом надішлю. Які є питання, або задавайте екстрено усно, або замовкніть навіки, ні. Або пізніше можете написати мені. Якщо ви ще тут зі мною, дайте мені будь-який зворотній зв'язок, усно, у чаті, можете камеру вимкнути, можете якось мені маякнути реакціями, будь-як, щоб я хоч зрозумів. Я це говорив на камеру, і під запис, щоб колись, можливо, хтось подивився. О, я бачу, трошечки є. Все-таки ви тут живі. Ну, вірю. Вірю, що це були не боти, щось собі натиснули. Поки що я таких ботів не знаю, які вміють давати реакції у... Бачу. Дякую. Реакцію у Teams. Можливо, існують, просто я поки що не знайшов. Все, щасти всім. Бувайте. До зустрічі. Дуже дякуємо. До побачення. До побачення. Гарного дня. На все. На все. Так, я трошки зачекаю, якщо у когось виникнуть питання, і відімкнуся. Так, кстати, так можна вичислять тих, хто просто зайшов в конференцію. Нічого подобного. Ми просто рибуємося, не думайте. Це провокація була. Це була провокація. Я зараз увлекся мафією, ігрою в мафію, і там учусь провоцировать, да, виявлять людей, на какой карте они находятся. Мирная или мафия, если знаете. І розробляю модифікацію мафії для наших нужд научних. І назвали це диссертаційна мафія. Вот. Хорошо, благодарю, що ви є. Успіхів всім. Я просто жду, вдруг у кого-то якісь питання з'являться ще кілька хвилин, поки відповідаю на письма, сообщення.
Так, я увлекся тут уже. Давно пора завершать. Все, всем пока, всем успехов. Дякуємо, гарного дня. Ой, вибачте, я на російську перейшов. Хе-хей! Назаєм, назаєм, дякую. Думаю російською. Нічого страшного, ми розуміємо. Все щасти.